Благодійна акція «Від серця до серця. Врятуй життя дитині» вже в 11-те стартує у Чернігові. Цього разу її відкриття відбулося з патріотичною ознакою. Майже всі учасники одягнули вишиванки та провели символічний флешмоб. Ця акція стартує по всій області. І я можу сказати, що в тому році зібрали 10 тисяч. Я думаю, що в цьому році зберуть значно більше, бо заплановані ще і спортивні акції, і багато різних культурних заходів, які повинні привертати увагу. Зібрані кошти підуть на обладнання для обласної дитячої лікарні. Це далеко не перша допомога медичному закладу. За час існування акції організаторам таки є чим похвалитись. У 2014 році ми передали в офтальмологічне відділення проектор знаків, який був таким значущим внеском у розвиток офтальмології взагалі. В 2015 році ми назбирали кошти, але досить невелику суму, тому це було 490 спеціалізованих шприців перфузор з голкою, спеціально для реанімаційних відділень нашої обласної лікарні. Акція діятиме до 24 квітня. Фінал відбудеться у Центральному парку культури та відпочинку з легкоатлетичними забігами, веселими стартами та яскравою концертною програмою. Люди пасивні, вони не дуже турбуються проблемами нашого суспільства. Ми вважаємо, що кожна людина повинна турбуватися про наше суспільство. І допомагати один одному. Тому що на даний момент дуже багато байдужих людей, які не звертають увагу на проблеми інших людей. І ми хочемо, щоб всі люди, вони відносилися до один одного по-доброму, доброзичливому, завжди їм допомагали.